повертаємося на заключну четверту четвертості. Крупним планом у нас Ігор Скоробагатько, майстер спорту з баскетболу за успішний виступ у складі студентської збірної України. Ось він тут боліває за разом автором Старенко. Тут є футболіст, відомий аматор чернівецької подачі. Повертаємося на заключну чверть за ключних 10 хвилин повторного поєдинку третього етапу Кубку України, третього раунду Кубку України з баскетболу, в якому БК Старлайф Чернівці, салатова форма, ліворуч кошик, половинка у другій половині. Рожак, що там? Будуть зараз пробивати Іван Рожак, який прийшов або повернувся, так? Теж повернувся до Чернівці. Він грав раніше за Чернівці, так? За БК Чернівці. Повернувся разом з Денисом Спиридоновим, одним з найяскравіших баскетболістів в історії нашого виду спорту у Чернівці на Буковині. Повернувся до часів незалежності. Згадується, як ми, це мій, до речі, однокурник, коли ми приймали участь у Кубку Волкова. І це 96, 97, 98, 99 роки. Навіть ми в один рік не визнали кращим центровим серед школярів, а Дениса кращого гравцем серед школярів в 99-му році. Так що через два роки своєрідний юбілей буде. Так. Ще два очки від рівненської команди. Рожак. Спиридонов грав у суперлізі в ті часи, коли три очки від Рожака. Це завжди викликає пожвавлення на трибунах, навіть великий мінус. Спиридонов грав у суперлізі в ті часи, коли за франківську команду, коли у нас було дві суперліги, да, так сталося. Да. Тоді, до речі, Стріба, чернівецький, граючи в вищій лізі, брав участь у чемпіонаті, в якому розігрувалися нагороди саме чемпіонат України і путівки на Євро змагання. Що там? Сам на Полежаєва не летів, Полежаєв стояв, встиг зафіксуватися. Овсієнко через Тодосієнко, ось такий у нас обмін. Олег Овсієнко на Рожака. Там заслон партнери ставили. Ху-ху! Овсієнко. Рожак. І що? Овсієнко триочковий. Не залітає, на жаль. Близько дуже, в дужку перспективно, якби кидав. Дуже гарно. Дуже гарно було зіграно з боку 23-го номера гостей. Треба визнати це. Рожак. Василь Федорчук перед цим дуже ефектно діяв, хоч і не влучив, не залетів. Бачимо, чернівчани не опускають руки, бачимо в очах у них жагу, принаймні виграти. Овсієнко зараз заблокував самого Кузьминця. Рожак, ну, середні відстані, ой-ой-ой-ой, дуже прикро. Зараз була можливість, ще потрібні ще ті очки, які можуть трішечки додати, скажімо так, нервозності в діях Бакарів, можливо, і водночас запалити нові там вогники надії в очах Сенгурі та Рожака. Рожак може сам залітає. Як би нам не вистачало Вані в Рівному, я думаю, що він би своїх очок 15-20 таки би набрав. Чинівці би повернулися з позитивним результатом. Питання в тому, замість кого він би набрав ці очки, це вже інше питання. Полежає, він не виграв підбір, дуже-дуже хотілося. 57-68, дуже великий, ще залишається великий відрив, хоча вже 11 лише. Що там? На Анатолій Дубно заробляє право на два штрафних кидки, так? Так. До речі, він найстарший там зустрічі.
боже, кожному бути в такій формі, так? Так, він ще дає фори, які хлопці тут в два рази менші за віком, 20-річні, бачу його одноклубники, і він ще їх обганяє. Дубнюк спокійно збільшує відрив до 12 очок. Поборотися треба, треба звісно, щоб поборотися з перегляду. Для вболівальників, усім фотограф. Ну тут дуже важливо, знаєте, справа, в принципі, Подосієнко. Ігор Подосієнко сам. Ахаха, поліжає тут. Дуже шкода. Дуже потрібні були ці два очки. Триочкова спроба, ну дають. Відверто провокують на цей хідок. Подосієнко, там... Поліжає, ну вже збирається він сам робити. Ні, не зараховує. Хоча буває, що зараховує, до речі, ну, в руці, якби він продовжував руку до кошика, але в моменті ще кітка ще не було і немає два збори. Так. Нервувався трішки так, за ним рідко можу помітити якісь емоції, так? Зараз показує арбітр, що може покарати за поведінку вже наставника гостей, так? Василь Федоряк на лінії штрафних за рахунку 57-69. Василь Федоряк, перший кідок, на жаль, не вдалий. Ну, я вже сподівався, що можливо хоча б в заключній четвертій чверті це буде наша гра, скажімо, так? Так, ну це Федоряк четверта, це якраз є показником нашої гри. Там, де ми випустили з рук перемогу в Рівному, а тут ось. А тут навпаки, ми дуже близькі, щоб навіть догнати їх. На жаль, залітає. Все залітає від. Майже все залітає від Рівного. Такі бувають, да, такі дні, коли у суперників все залітає, а Рожак, сам Рожак. Що там? Втратив кутів на Ігоря передати. Як кажу. Триочкова спроба. Провокують на три очки, вони не залітають. Полежає на Рожака. 5-25, так? Василь Федоряк не залітає. І нема кому боротися. Чому? Чому? Оце цікаво, да? Таке рідко буває, коли можна настільки. Поліжає, що там? Не було. Тут не діє от авторитет в таких ситуаціях. Може і свиснути. Але досвідчений. Досвідчений ветеран, проти нього не наважується свистіти арбітр. Тут треба якась залізобетонна порушувати. Спроба триочкова, яка залітає на останніх секундах. В екстрим варіанті 93-й номер Денис Сотник так закидає. І таким чином він, ну, друзі, вбиває нашу надію, напевно, так? Юрій Коржан бере на себе гру. Василь Федоряк поліжає, він вже два очки, на жаль, два. І боротьба, нема кому поборотися. Неспокійно, так? Чи що буде зараз? Чи просто? Звичайний фол, так? Діяв. Некоректно, так? Грубо і некоректно в цій ситуації. Невецький баскетболіст, або гравець невецької команди. Буде на лінії для штрафних. Щось трапилось в другій чверті з Денисом Спірином. Оскільки ми на площадку можливо допоміг. Дмитро Тимощук. З тих країв, звідки екс-капітан збірної Анатолій Тимощук, якому там десь дорікають. Так. Залишиться у команду так, вона є. На жаль, а було десь близько до того, що хотілося дуже, да, що поборолося, ну хоча б навіть
ну добре, наздогнати і десь там виробити перемогу, хай не в двоматчевому протистоянні, а хоча б в конкретно домашньому поєдинку. Це був дуже важливий психологічний момент. Свистить, нам подивився на наставник, наставних гостей, продовжує розказувати, як судити треба, так? Можемо розвитися на те, щоб тримати покарання. Ну, знову ж таки, авторитет на Павлодії. Овсієнко на Поліжаєва. Поліжаєв триочковий, на жаль, ні. Чий м'яч? Спірний? А чому спірний? Не побачив чи що? Я не зрозумів. Ну, вийшов від рівенчани, бачив рука. Так, а чому спірний? Ну, тому що він не зорієнтувався, так? Не побачив. Не побачив на користь рівного в цій ситуації. Виходить орбіта. Трічкова спроба знову цього разу не вдала, але підбирання за рівнянами, на жаль. Ще отримав м'ячем по голові після відскоку. Тодосієнко. Так і робиться кідок. До речі, Тодосієнко вміє дуже ефектно діяти в атаці. Тобто його ці проходи і китки дуже ефектними бувають його здобуті ним очки. Або принаймні атаки, які, наприклад, як тепер, теж доволі цікаво проривався. Досить хороший у нас ще так, ще з тих сезонів тягнеться процент реалізації штрафних кітків. Тобто це два майже стабільно в нього таку. Закидає. Що там? Молодець. Ігор Федчук молодцом. Він, до речі, ще той трюкач. Ігор Федчук, пам'ятаєте, на змаганнях БК Хліба Кап у конкурсі шлемів, який він видав гіперцікавий, так? Там, коли він через гравця відео є на Ютубі, на спортбуці теж є, як він Федчук триочковий, не влучно, на жаль. І тут боровся, не доборовся тут, Гаврило. Що там? Середні відстані дають середні відстані. Не влучає. Це теж, напевно, рідко кого можна побачити, але Тодосієнко на Гаврилова. Гаврилов, що тут? Гаврилов віддає пас, віддає. Ну що, полежає триочкова спроба. Влучно. Пізно ти підрозоми, так? 2 хвилини до завершення, 2 хвилини до завершення. Бачимо, майбутні баскетболісти підтримують, вірять таке сьогоднішам. Так, від ноги ж гравця Бакарів, ніби вийшов м'яч. Так? Чи ні? А чому м'яч у них? Теж якісь загадкові рішення. Дякую, чернівці з наступної неділі розпочинають вже участь в чемпіонаті першої ліги. О, вже почали виїзною, мається на увазі домашнім, так? Ха-ха! Ну чому так? Росіянка. Гарно було. А що це було? Цікаво, так? Цікаво. Поліжаю ледь не в ролі розігруючого, так? І триочкове він кидає. Овсієнко, ще одна триочкова спроба. Знову не вдало. І що? Що там показує арбітр? Полвотаці? Полуватація. Не знаю, наскільки це
наскільки це адекватне рішення, не знаю, але арбітр каже, що їм карти в руки, вони себе рішують. Хвилина до завершення майже трішечки більше було. Зараз ще трішки піде, що зміняється, виглядає ще 2 очки. Подосієнко, іде Подосієнко назад на Полежаєва. Звісно, що Безпередонова ваші грати, ваші. Овсієнко 3 очки не долітають. Не долітає. Сил не вистачає вже на ці кітки, напевно, так. І Грифичук теж тут був поруч в цій атаці. І Грифичук, який теж вийшов на виїзді і дуже непогано зіграв було. Остання хвилина. Нема вже у нас надії на те, що можна виграти перемогу. Триочкова спроба. Овсієнко. Гаврилов. Гаврилов просто випускає м'яч. Будемо сподіватися, що у першій лізі. Далі, що хоча почали до виїзної подвійної перемоги в Ужгороді. Чернівчани, так що сподіваюся, що у першій лізі далі ще будуть грати. Незабаром, до речі, будемо приймати Українські майстри баскетбольні команда. Теж, до речі, вдома так тур. Третій тур ми вже забезпечили собі путівку до наступного кола з майже. Ну там треба ще вдома дивати вдало. Але третє місце, яку групі ми фактично собі забезпечили у французькому турі. Двома перемогами. А що тут? Ой-ой-ой. Ледь не перевернув нашу конструкцію. 23 номер не такий вже важкий, щоб перевернути там. Може ваги 200 кілограмові, чомусь треба... Василь Федорчук це атакував наше кільце в прямому і що там, трішечки, напевно, такі зрушив її, але це вже неважливо, остання атака, ну час на останню атаку, 63-84, Полежаєв, що останні, ну, звісно, що будуть, триочковий далекий, не влучає, залишається. 4-7, навіщо було вилучати час на атаку рівнянам, не зрозуміло. Це можливість для збільшення ще. І так, і що? Час... Все, так. Просто вирішили дограти без цієї боротьби. 63-84, з таким рахунком чернівчани вдома поступилися БК Рівне, команді вищої ліги. Диво не сталося, так? Тобто, на жаль, хоч і говорили, що без завдання, але я вважаю, що таки вдало виступило чернівчани Кубку України, пройшли до третього кола, добралися до міцного колективу вищої ліги БК Рівне, зіграли гідно в гостях, але ось вдома не змогли добити ситуацію. Все-таки вітаємо підопічних В'ячеслава Гаврилюка і Дмитра Сопровича з хорошою грою в цілому. А сьогодні ось так поступилося. Ми вдома з рахунком 63-84. Далі крокує БК Рівне у Кубку України, а ми готуємося до матчів першої ліги з надією на хороший сезон, який розпочався для Старлайфа Чернівецького з двох виїзних перемог в Ужгороді. На позитиві завершить. Ну, кубок це... Не було завдання, казав В'ячеслав Гаврилюк, не було завдання. Не було, але рівень є рівнем, тому що бачимо вища ліга, дещо інший рівень. Ну, дякуємо за увагу. З вами так, був Андрій Калинка і Георгій Мазурашов. Да, і спорт, і будьте здоровими, щасливими. До зустрічі в Олімпії на домашніх матчах Старлайфа.